Є знижки на Вольтаренфорте. Двадцять 20% в аптеках. Подорожник, бам та ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьоном для тіла відновлення та догляд віднівея. З квітня для українців запрацює міжнародний реєстр збитків. Свої заяви до реєстру зможуть писати українці, житло яких пошкоджене або зруйноване внаслідок російської агресії. До ініціативи допомогти постраждалим від війни українцям доєдналось 43 країни та Євросоюз. Міжнародний реєстр працюватиме на базі власної компетентної комісії та грошового фонду. Спершу комісія буде розглядати кожен із випадків і визначати розмір відшкодування, який виділятимуть із фонду. Законопроєкт про підвищення акцизу на цигарки зареєстрували у Верховній Раді. Якщо його ухвалять, ціни на тютюнові вироби зростуть уже в липні цього року. Згідно з директиви ЄС, Україна зобов'язалась щороку підвищувати вартість цигарок на 20%. Це стосується усіх тютюнових виробів, зокрема і електронних. Так якщо цьогоріч пачка цигарок в середньому вартуватиме 85 гривень, то за рік уже 101 гривню з 2026 року ще на 14 гривень більше. А у 2027 році пачку сигарет можна буде придбати щонайменше за 126 гривень. Реалізація законопроєкту матиме наслідки збільшення доходів бюджету 2025 року в сумі близько 612 мільйонів гривень, 2026 року – 5 мільйонів гривень, 2027 року – понад 9 мільйонів гривень, 2028 року – близько 14 мільйонів гривень. Українські видання порахували, наскільки дорого в Україні приймати ванну. Виявилось, у Луцьку поніжитись у гарячій ванні вам влетить в копієчку, тоді як у Тернополі навпаки, гаряча вода найдешевша. На період воєнного стану в Україні діє мораторій на підвищення тарифів комунальних послуг, вартість яких різниця у областях залежно від компанії постачальника. Так, набрати повну середньостатистичну ванну у 160 літрів, в столиці коштує трохи більше 15 гривень, як і в Полтаві, Вінниці та Дніпрі. На гривню дешевше прийом вани обійдеться жителям Хмельницького, Харкова, Сум та Черкас. Там вартість коливається у межах 14 гривень. У Чернігові та Івано-Франківську гаряча вана коштує 17 гривень, а у місті Лева 16. Найменше за гарячу воду платять у Тернополі. Там набрати повну ванну можна за 12 гривень. А от Луцьк перевищив усі інші регіони понад 20 гривень. В Україні також є регіони, де відсутня централізоване гаряче водопостачання, тож визначити вартість купання у ванні там неможливо.